Вітаю всіх на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в мене риболовля. 15 година на годиннику. Я вирушив рибалити. Риболовля намічена в мене в межах міста. Їхати недалеко. Їду десь в район Північного моста. Зібрався я на швидку руку. В мене всього один фідер. Все відбулося дуже швидко. Лайт риболовля. І я погнав. Сьогодні останній день березня. В мене був запланований вихідний. І, мабуть, через те, що деякі товариші мене називають на «ви», мене стало двоє, два Тараса. Один Тарас мені півдня казав, що лежи на кроваті, дивись телека і нікуди не їдь. Другий Тарас казав, да плюнь ти на все, плюнь на те, що завтра на роботу, вставай і їдь на риболовлю. Ну, якщо чесно, то риболовля відкладувалась завдяки синоптикам. Вони на сьогодні обіцяли нам 70% дощу. Пісочок треба встати. А потім уже сьогодні в обід всього 20% дощу. І навіть на небі бачу ясні плями. Тому так пізно їду на риболовлю. Чесно кажучи, є перепад тиску. Чи буде клювати риба на Дніпрі, невідомо. Ну, треба перевіряти самому. На вихідних я там автівкою проїжджав, було дуже багато рибалок. Брат мій, до речі, їздив, трішки плотви наловив. А що наловлю я, побачимо. Якщо нічого не зловлю, то відео теж буде. Не проїхав і півдороги, мене застав дощик. Поки що невеличкий. Я вже біля води і зараз буду шукати собі місце. Рибалок, чесно кажучи, один на одному. Так що я їду далі. І, до речі, у суботу тут одному рибальці дуже повезло. Він зловив карпа. Це до мене попало таке відео. І цей рибалка був не мій кум-говноїд, але з досвідом, скоріш за все. Тому що зміг витягнути таку велику рибу. Біля альтаночок зупинився на водопой і заодно гляну ситуацію біля річки. З місцями я маю на увазі. А з місцями тут туго. Свободні тільки ось такі зарощі, де рибу не витягнеш. А там, де комфортно рибалити, все забито. Так що їду далі. Так, риболовля по часу здвигається. Пробив колесо. І я так розумію, тут щось серйозне, бо гель не допоміг. Ну нічого, зараз буду щось робити. А що я буду робити? Міняти камеру, мабуть. Хоча, так як там гель, якщо немає якогось саморіза, буду підкачувати. До речі, це перший прокол в цьому році. Ні, як не піде. Треба зняти сумочку, заважає. От зручно, коли сумочка знімається швидко. Оп! Покрутив, начебто нічого не побачив, а ось, дивіться, такий поріз і видно, що гель витікає. Ось свіжий він. І поріз такий чималенький. Мені здається, що гель не заб'є.
Ну що, буду міняти камеру. Ставлю нову камеру, бо там не один поріз виявляється. Ось який маю я ремкомплект. Лопатки, мультитул, латки, стяжки, якісь там гаєчки, клей, латки. Ось бачите, і це в мене не безкамерка, це десь вже всі руки в цих соплях. А тепер уявіть, що буде з безкамеркою, якщо її бортірувати. Ну, тут кожному своє. Я собі вибрав, буду їздити на камерах. Ретельно перевіряю покришку, може що оп, і не дарма. Нашов я, що пробило. І це була, ще не достав. Це була колючка. І, до речі, цю колючку я мог би насправді дати тиску. Але як дати тиску? Щось я качав. Коротше, я, чесно кажучи, щось розчаровуюсь в цьому гелі. Дома вже буду займатися тою камерою. Але поки що я побачив колючку, ну, коли я крутив колесо, то я чув 2 шипіння. Тобі ж і поріз вже я показував, до речі, де він. То щось, мабуть, я гостреньке спіймав, а колючка то, можливо, і стара була. Бо насправді переднє колесо мені бортували, 8-ку виправляли, то там було декілька оцих колючок і цей гель тримав. Да, мабуть, то колючка була старенька, а десь поріз був. Ладно, вставляю нову камеру і погнав. Крути не крути, а хвилин 15-20 вигаїв часу на ремонт колеса. Поки ремонтував, повз мене проїхало десь з 500 велосипедистів. Ну, це відомий маршрут. І 2 велосипедиста зупинялись, пропонували допомогу. Респект хлопцям. А тепер питання. Підскажіть, як клеїти камеру, в який гель? Це ж він не дасть клею засохнути, як воно зробити. Знайшов я собі таке вільне місце. Видно, що тут рибалять рибалки, а не свині. Хтось зробив вимостку. Ну, що, прийде власник, подвинусь. Справа, зліва є місця для риболовлі. Буду тут розташовуватись. Так, але ж як тут закидати ось? Зверху дерева не дасть. Ха-ха-ха. Не піде це місце, піду сусіднє гляну. По сусідству тут взагалі все круто. Дивіться, якщо я зайду на ось цю вимостку, що в мене зверху? Зверху в мене все достатньо, щоб кидати. Але коли дадуть воду, тоді і побачу, що буде. Оце в мене сьогодні такий робочий стіл, на якому я навіть буду сидіти. Прикормка в мене з минулого разу. Це така дрібна фракція червоненька. Я думаю, достатньо поки що. І ось така пелець, крупна фракція. Садка навіть не брав, бо він у мене в заморозці, відерце, якщо буде, що туди класти. Тут під берегом
сміття, але якось воду ми наберемо. О, це багато щось, мабуть, вилити, поки не пізно, а мо й не багато. Прийшлось трошки додати корма, бо води переборщив таки. Ну нічого, корм я можу забрати в морозилку, якщо що. Оце воно. Годівнички. Взяв я тут такі, щоб краще вони вспливали. Це флагмановські. 84 грама, а це флагмановські нові. Вони ще не рибалили, але бачите, вже такі затягані і навіть не видно, яка вага. Важко розібрати. Так, поставлю я 84 грама. Ось цю. До речі, леска в мене ось така. Поводки в мене з минулого разу залишились готові. Довжина їх буде десь сантиметрів та 60 нехай. І цей раз поставлю фідергам у мене є. Що таке фідергам? Минулу рибалку я розповідав для нерибалок. Ага, є, був. А може й знайду. Знайшов. Це така резиночка, ось бачите? Вона між оснасткою і повідцем буде грати роль амортизатора. Тим паче підсаку я не брав. Оп. Так. Ось такий черв'ячок. І опариші живі, нікуди не ділись. Раз. Два. Три. Все, робимо перший закид, це буде пробний, щоб закліпсуватися. Так, і готовлю резиночку для кліпсування, ось так. Бачите, який дожився, кофта драна, позорний блогер. А мінус риболовлі, тут, бачите, пливуть ось такі баракуди по Дніпру. Вони будуть чіпляти шнури іноді. Треба бути уважними. Повідець, та майже метр вийшов у мене. Так, треба вибрати точку, з якою я буду регулярно пуляти. Ось звідси десь. Щоб у мене годівничка ложилася приблизно в одне місце. От бля. Оце таке я люблю. Зачепив. Відчепив, але треба тепер поправити цього хробака. Все тут добре, перевірив. Перевірив 10 разів, бо на минулій риболовлі ви пам'ятаєте, як все траплялося. Так, ну і кидаємо так. Вибрав напрямок, погнав. Раз, два, три. Хоп. Ну і так. Ого. Тільки що дивився, тоне секунд 7, мабуть. Ще й зносе. 80 грам, понесло. Щось мені здається, що я тут риби не наловлю. Всі ловлять рибу туди, ближче до Московського, а я глибше від'їхав. 80 грамів тут понесло, тут течія. Ну, як буде, так буде. Витягнув спінінг і зрозумів, що тут я не порибалю. Тут несе сміття, прям, ну, дуже несе. Ось, бачите,
І воно несе і несе. Треба мені шукати інше місце, де сміття це проходить далі від берега. Так, я складаюсь по-швиденькому, їду в напрямку назад. Ось це рибалити тут не дасть аж ніяк. Спінінг отак перемотав ізолентою, в руках повезу. Корм пересипаю ось назад. Так, не фартить сьогодні. Ех. Проїхав до Північного моста. Там все забито. Стать ніде. Сьогодні в нас середа. Всі рибалки з рибкою майже. Поспілкувався, ловлять. А я знайшов собі ось таку галявину. Вона мені взагалі не нравиться. Навіть не знаю, як рибу виважувати тут. Але сміття не несе. І в мене залишається десь 1,5 годинки, це максимум на порибалити. І я вже роблю для себе висновки, що сюди я їздити не буду. Ні. Рибалити в толпі – це для мене не відпочинок. Ну, не цікаво. – 17:45. Роблю перший закид. Ще тут і сонечко в очі. Але сміття проносить реально там далі, куди я не докину. Ну, побачимо, що тут. Часу зовсім небагато в мене на риболовлю. Настрій не налаштований я на риболовлю, але я поупираюся. Буду рибалити як спортсмен. Кожних хвилин 7 перекидати, закармлювати, а мо якусь рибку 2 зловлю. Але тільки що була дрібна покльовочка. Другий закид. Я не знаю, куди тут кидати. Кидаю аби як. Як закліпсувався на першому місці, так і тут кидаю. Глибина, я так зрозумів, тут невелика. В мене знову була покльовочка і внятніше, ніж перед цим. І це точно вже була не мусорина, смітнина. Мусорина – це ті, що стоять оце, машуть. Так, давай, клюй, клюй, клюй. Ну, чекаю. І, до речі, я витягнув, біленький висів, червоного не було. Може, то він відпав. О, бачите? Ну, плотва так не клює. Це щось таке, може, годівничку довбає. Ладно, почекаю цей раз ще. Можливо, якась сопля висить, тому витягну, перевірю. Ви знаєте, все на місці. Ось мій хробак, біленький. Це якась дрібнота дьоргала. Ну нічого, роблю експеримент. Чисто на хробаків, на біленьких. Закид номер 3. Гарно, що все в одну точку. Рибка годується. Покльовки на білого, ледь-ледь щось соває. Я не знаю, перекидати, не перекидати, ну це не діло, це
щось там зовсім маленьке. Замахали мене ці клювання, і я вам скажу, що щось висить. Щось дрібне я таки зачепив, зараз покажу. Ось що клює, бачите? Ось такий крупняк. Садок не взяв, значить риби не буде толкової. Ну і не треба. Годуємо точку далі. А раптом клюне якась більшенька. Так, на білого я зрозумів, що клює. А давайте спробуємо самого червоненького. Спробувати треба. Хоч я й не вірю, що на нього щось може клюнути. Але краще зробити, ніж не зробити. Ось такі. Закид номер 4. Десь 2,5-3 секунди тоне. Це метрів 2,5-3, мабуть, глибина. На хробака те саме. Щось так ледь-ледь. Ну, це ця дрібна рибка. До речі, мій брат в суботу, коли рибалив, то рибка в нього теж була не дуже крупного розміру. На Десні в мене була набагато краща. Там по 200 грам, по 250 нехай, а тут такі 70-100 грамові рибинки. Щось клює, але ж хробак там, ви бачили, був великий. Повинна велика риба була клюнути, а не такі дитячі покльовки. І що? І що? О, це щось супротив дає. Я відчуваю. Ну теж ось така невеличка плотвичка. Мені така плотвичка не потрібна. В принципі, ось такого розміру брати можна. Може і візьму. Дали воду. Мені потрібно зміщуватися, бо воно швидко затопить, наскільки я знаю, і буде мені потім незручно. Годівничка. І повісив ось, бачите, 2 опариша. І в мене закид номер 5, мабуть. Ось так піддрочує на 2 опариша. І я думаю, там щось сидить. От навіть не знаю, спішити чи не спішити в даному випадку. Витягну, бо покльовка була цікава. Товкнули воду, сміття поперло. Рибки немає. Тому висновок такий, не треба спішити. Рибки нема, але і опаришів немає. Проспав Тарасик. Цей раз ставлю одного червоного. Закид номер 6. Раз, 2, 3. 3 секунди тоне. Годівничка 84 грама. І майже відразу ось такі клювання. Невнятні, ну так клює тут дрібнота. Я чекаю клювання внятного. Зняв колокольчик, давай, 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 давай. Там же хробачок. Клюнь, крупна рибка. Мені, в принципі, достатньо сьогодні зловити одну, отаку рибу. Поклювало і затихло. І це, скоріш за все, з'їло. Треба тут підсікати, не так, як на Десні, що риба сама засікається. А я так і зроблю зараз. Поставлю біленьких і буду підсікати відразу, не чекати внятної покльовочки.
Дивіться, була гарна покльовка і не повторює. А може хробак несмачний, попробувала, виплюнула і поплила далі. Ну, нехай інша підпливе тоді. Знову закид, забувся який, збився. Ну це не важливо. Раз, два, три. Да, незручно тут рибалити, шум міста. Але коли нема можливості кудись поїхати, то хоч так. Що я зробив? Убрав фідергам і скоротив повідець. І роблю наступний закид, ще зблизився десь сюди на метр, тому що водичка прибуває. Це я так експериментую, але в мене на це перев'язування ушло дуже багато часу, хвилин, мабуть, 10. Щось там то гачок за штани зачепився, то ще щось. Коротше, це вже ознака, що треба їхати додому. Раз, два, три. Хоп. Так, чекаю клювання. О, відразу і непогане. Повідець скоротив, фідергам убрав, може краще буде самозасікання, але нічого не покращується, бачите. Тільки годівничка торкається дна, відразу йде клювання дрібноти. Ну, показую все як є. Можливо, хтось справа, зліва тягає крупну плотву. Оп! А в мене нема крупної плотви. І ось було клювання, якоби вчасно я підсік, рибки немає. Чому? Бо клює отаке о, це 100%. Оп. О, оце я відчув, що я засік рибину і щось даве, ого! І навіть поперло в сторону. Може якась крупна. Оце я засік. Відчуваю. Водить прямо. А знаєте чому? Бо ось як вона засіклась. Рибка непогана, але засіклась, дивіться. За бок я її піймав. Буває таке, забагрилась. Закидую на крупну рибу. Відразу покльовка, навіть в руку відчув. Оп! І відчуваю знов рибку, і знов давить, і здорово. Чому? Бо, мабуть, якесь ще сміття зачепив. Що я й казав? А де риба? А де риба? Ну, покльовка була дуже внятна, і риба якось потягнула вниз. Ото я годівничкою чіпанув оцієї трави. Ох, і гарне клювання тільки що було. Але так раз і тиша. Часу залишилось зовсім небагато. Але все одно часу вийшло більше, ніж я розраховував, більше, ніж години. Годинник вже перевели, а Тарасик це не врахував. До речі, при такій риболовлі мог би врятувати пуфік якийсь. Може каша, може там перловка,
Бо я насправді на Дніпрі взагалі не шарю, як ловити, і не люблю. Коментуйте, хто тут рибалить, що Тарасик робив сьогодні не так. Тарасик це я, якщо що. Спробую ще на хробака. Ще пару закидів і поїду додому. Надоїло мені ось таке все. Але, ви знаєте, як я завжди кажу, краще, ніж на дивані. Хоча півдня я якраз на дивані і пролежав. Ось такі покльовочки на хробака. Такий щось засік. І тут, знаєте, треба тягнути швидесенько, бо там я, так зрозумів, бровка. Перед цим у мене рибина туди годівничку і занесла. Відчуваю. Тягну рибку зі сміттям. Ну, це берибельна рибка. Дивіться. Зовсім непогана. А цей раз закинув і покльовочок немає. Я навіть колокольчик повісив, вже хвилин 5 тиша. І це, тільки сказав, почались ось такі дрібні клювання. Я думав, запутався повідець, ні. Якщо щось дибає, то ні. Тоді чекаємо. До речі, цього разу рибку я додому заберу, хай і небагато, бо в мене в морозильці є з минулої рибалки, я туди добавочку зроблю. А потім чи на тараночку, чи на сковорідочку, побачимо. Клювання не відчував, але там висить ось така невеличка рибка. Бачите? Сміттям забилося, тому не відчував клювання. Ну і плюс вона невелика. Вже якоби пора і додому їхати, а воно ж покльовує. Водичка почала відступати, був толчок, пішла назад. На сьогодні шабаш. Тільки що була така внятна покльовочка. Не знаю, що там, навіть щось і давить. Да, рибка є. О, ще й так супротиву дає. Вже темніє, не знаю, як там буде якість відео, бо я вночі давно не знімав, не налаштовував. Оце, до речі, на сьогодні сама крупна залікова рибка. Трошки навчився ловити рибку на Дніпрі. Ось, зовсім небагато рибинок я додому повезу, але це буде добавка до минулого улову. Я вже повністю зібраний, додому крутити мені десь хвилин 30. На цьому кажу всім до побачення, дякую за перегляди, до нових зустрічей.